Квітне, духмяніє та приваблює. У Дніпрі розквітли сакури. Алея з деревами у рожевому цвіті збирає щодня сотні людей. Вони влаштовують фотосесії, гуляють родинами. Приходять помилуватися японською вишнею переселенці, які зупинились у Дніпрі. Цвітіння рожевих красунь та яскраві світлини на фоні сакур наша Ольга Величко бачила. Вони притягують людей, мов магніт. Пухнасті бутони рожевих квіток та неповторний аромат. Хотіли погуляти десь у красивому місці і ось прочитали, що тут розцвіли сакури, прийшли сюди подивитись. Дуже гарно. Біля алеї сакур у Дніпрі вишуковуються черги із бажаючих спіймати вдалий ракурс. Серед квітів і Євгенія з мамою. Вони – переселенки з Донецької області. Дівчина каже, фото на фоні дніпровських сакур краще за будь-які фільтри в соцмережі. Сюди ми прийшли вперше. Неймовірна краса. Я багато бачила у інтернеті, в інстаграмі, як дівчата з Дніпра фотографуються у якісь дніпровські сакурі. Зналась, як сюди прийти, і прийшла зробити фото. Алея сакур зацвітає зазвичай наприкінці квітня та буяє всього декілька тижнів. Спіймати останні дні цвітіння прийшла і Єлізавета з дітками. Це була як мрія. І коли ми сюди приїхали, розмовляли з дніпрянами, вони казали, що в нас є сакури і вони цвітуть. Ми багато шукали, і от нарешті ми приїхали, і ось тут любуємося, милуємося і дуже щиро раді. Сфотографуватися на фоні японських вишень приходять навіть із крихітками. Хороша локація для фото. Закарбовують у рожевому соцвітті й песиків. Піклується про цю красу вже за два десятки років пані Люба. Жінка каже, ще торік молоді деревця не так буяли квітом. Цього ж року розквітли наповну. У догляді, розповідає жінка, сакури вибагливі, однак щедрого поливу не потребують. Капризний прищепом. Поки прищеп приживе, це дуже кропотлива робота. І вони дуже ніжні. К ним треба дуже акуратно. Точно, як до дівчинки відноситися. Вони дуже ніжний цвіток у них, і дерево теж своєобразно ніжне. К ньому треба кропотливо відноситися з любов'ю. Перші сакури на алеї висадили ще 30 років тому. За цей час вони розрослися. І тепер на алеї з півсотні японських вишень. Ми давним-давно, ще, певно, років 30 тому, значить, почали розводити сакуру. І почали розводити співпраці із Ужгородським ботанічним садом. Сакура, вона от у нас, яка така потужна, вона красива, вона насичена, вона привита на дику черешню. Вона не прививається ні на кольоровану черешню, ні на вишню, ні на сливу. Вона тільки на дику. І дніпряни, і гості міста кажуть, зараз, попри війну, хочеться якомога більше позитивних емоцій. Отримати порцію позитиву можна якраз поблизу сакур. Ну і, звісно, зробити фото на згадку. Події зараз такі складні, радощів не додають. І тому оця краплиночка миру, краси, весни, рожевого кольору, який зачаровує, вона додає нам, може, спокою, гармонії. Надію, що все в нас буде добре. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».